Медична сестра за фахом Олена Скороходова перенесла дві операції на молочній залозі. У громадській організації «Переможемо рак» із другого року її існування. Нині допомагає жінкам, які опинились у скрутному становищі. У нашій організації ми реабілітуємо жінок після перенесення операції. Організовуємо заняття у басейні. Це дуже корисна процедура для онкохворих. Надаємо приклад, адже якщо ми здолали хворобу і живемо повноцінним життям, то й інші жінки зможуть вирішити свої проблеми. Лілії Оріховій пощастило виявити онкохворобу на ранній стадії під час профілактичного огляду на підприємстві, де вона працювала. В об'єднанні «Переможемо рак» з 2008 року. Вважається однією з найактивніших волонтерок. Я прийшла в цю організацію, коли була у страшному відчаї та безвиході. Потрапила в коло людей таких, як я. Зустріли мене дуже привітно. Почалася реабілітація, і вже 10 років я працюю у групі волонтерів, допомагаю іншим жінкам. Ірина Керепко перенесла операцію на молочній залозі вже в пенсійному віці. В організацію «Переможемо рак» вступила, коли проходила реабілітацію. Каже, шукала подруг по нещастю, а знайшла невичерпне джерело позитивної енергії та оптимізму. Я відкрила інтернет і знайшла цю організацію. Сама прийшла, познайомилась з Інею Миколаївною. І вона мене питає: ви підете в басейн? Я кажу: так, я йду в басейн. І коли я пішла в басейн, я зустріла цих дівчат, котрим уже 12-15 років, як вони зробили операцію, як вони виглядають, як вони себе почувають. Активні, доброзичливі, що ти біля них розумієш, що життя тільки починається. У нас в місті і в області. У нас в місті та області такої програми не було. І коли я створювала громадську організацію, всі сказали: вам зелена вулиця. Тому що ми виконуємо функції лікарів. Регулярно проводимо санітарно-просвітницьку роботу на металургійних підприємствах, у вищих навчальних закладах та інших організаціях. Тобто для міста санітарно-просвітницька робота, для себе перш за все психологічна підтримка і комплекс фізичних вправ для жінок, які перенесли операцію на молочній залозі. У підсумку, повернути жінці високу якість життя. Сьогодні представниці громадської організації надають психологічну, інформаційну та соціальну допомогу людям із онкозахворюваннями в період реабілітації. Адже переконані, рак – це не вирок. З нагоди свята найактивніших жінок об'єднання сьогодні нагородили пам'ятними відзнаками та подарунками. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.